болю і страждань нашого народу. Ми як ніколи чекаємо благої вісті про перемогу в цій страшній війні. Де янголи моляться за збройні сили України? Україна сильна і гідна. Вона вистоє і переможе. Янголи світлі, наші захисники, повернуться живими і неушкодженими до своїх родин. Віримо в перемогу. Молимося за Україну. Чекаємо благої звістки.